Ранок добре, я вітаю вас на Інтері. Ми говоримо про найголовніші новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. У зоні ООС минулої доби бойовики 5 разів обстріляли українські позиції. Ворог застосував гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Окупанти накрили вогнем Богданівку, Красногорівку, Луганське та Кримське. Крім того, неподалік Архангельського зі стрілецькою зброєю атакували безпілотник ОБСЄ. Україна виконує свою частину мирних домовленостей і тепер цього чекає і від російської сторони. Про це заявив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Він додав, наступний крок до зустрічі в нормандському форматі – розведення сил у Петрівському за умови припинення вогню. Нагадаю, напередодні в Золотому 4 почалося розведення військ. Згідно з мінськими домовленостями, сторони можуть розвести сили та засоби на певній ділянці лише після 7-денного дотримання на ній тиші. Щодо «Золотого 4», то у штабі операції об'єднаних сил стверджують, спостережна місія ОБСЄ 26 жовтня не зафіксувала там обстрілу, про який звітували українські військові. Про розведення у «Золотому 4» поінформували і тристоронню контактну групу. Як повідомила українська сторона, за підсумками вчорашнього засідання, мінська група за останній період відкрила шлях до зустрічі в нормандському форматі на вищому рівні. Водночас спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік зауважив, що за межами ділянок розведення безпекова ситуація залишається напруженою. У місії вимагають допуску патрулів до всієї території ОРДЛО. Крім того, за словами Сайдіка, триває підготовка до великого обміну полоненими між Україною та Росією. Однією з провідних тем засідання також було стабільне водопостачання мешканців усього Донбасу. 4 кораблі країн-членів НАТО прибули напередодні до Одеського порту. Це протимінна група, у складі якої тральники з Іспанії, Італії, Румунії та Болгарії. Зазвичай вони патрулюють у Середземному морі, а до Чорноморського узбережжя підійшли, оскільки сьогодні розпочнеться візит до України керівництва Північно-Атлантичного альянсу. Делегацію очолить генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Планують, що він відвідає ці кораблі в Одесі, крім того, зустрінеться з представниками військово-морських сил України та студентами Флотської академії. А завтра, у четвер, Столтенберг та інші високопосадовці Альянсу вирушать до Києва. В Одесі журналістам напередодні продемонстрували нову водолазну школу, яка днями була створена на базі українських військово-морських сил. Раніше така система підготовки діяла лише в Криму, після його анексії була втрачена. І ось тепер її відновлюють. Як саме, розкажуть мої колеги. Це перший набір слухачів новоствореної водолазної школи військово-морських сил України. Серед них – військовослужбовці та представники правоохоронних органів. Спочатку 4 тижні теоретичних занять, занурювання у звичайному басейні, а потім практика на відкритій воді. Станцію підготовки організували у практичної гавані в Одесі. За основу ми взяли програму водолазної підготовки ВМС Великобританії. Тому повністю те, що сьогодні ви бачили на водолазній станції, воно відповідає міжнародним стандартам та стандартам країн НАТО. Курсанти відпрацьовують дії, які в подальшому зможуть використовувати у пошуково-рятувальних операціях при знищенні вибухонебезпечних предметів, обстеженні причалів чи ремонті пошкоджень корабля. Але головна вправа наразі – маневри під водою. При цьому деякі комплекти водолазного спорядження мають спеціальне взуття – вагою 8 кілограмів. Водолаз, який на важких ботах, виконує завдання з монтування трубопроводу. От під водою у них знаходяться тренажери. Водолази ж, які на ластах, відпрацьовують переміщення під водою за допомогою сигналів. Сигналами обмінюються за допомогою спеціального канату. На березі його тримає страхувальний водолаз, поки його напарник під водою отримає завдання – рухатися вперед, вбік чи назад. Він мені дав знак, що він на ґрунті, самопочуття в нього добре. Зараз чекаю, поки він знайде об'єкт і дасть мені сигнал, щоб я йому подав інструмент. Курсанти кажуть, головне тут не лише фізична підготовка. Важливо перебороти страх та впоратися із панікою та стресом під водою. Роботу виконано. Стой на місці.
самочувствие добре. Понимаете, есть под водой может случиться все. Нас учат, потихоньку подводят к тому, какие могут быть ситуации под водой, как с ними бороться. Загалом навчання триває 2 місяці. Протягом цього терміну курсанти мають відпрацювати 650 хвилин під водою. Наступного року новостворена водолазна школа отримає окремий навчально-тренувальний комплекс, який матиме повний спектр сучасного обладнання, тренажерів і басейнів. Його побудують тут, на військовому причалі. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини, телеканал Інтер, Одеса. Підкрадається непомітно, не шкодує нікого. Щороку в Україні з діагнозом інсульт до лікарень потрапляють понад 140 тисяч людей. І лише кожен п'ятий із таких пацієнтів потім має змогу повернутися до повноцінного життя. Напередодні у Черкасах медики провели акції та пропонували всім охочим з'ясувати, чи високі у них ризики стати жертвою хвороби. Докладніше розповість Станіслав Кухарчук. Вже 10-й день Світлана Данилівна не відходить від ліжка чоловіка. До обласної лікарні його привезли у напівпритомному стані з підозрою на інсульт. І це вже другий за останній рік. Це так все мгновенно відбувається. Чоловік утром встав, зробив зарядку, позавтракав, сів в кресло, раз і все. Я забрала всю сторону, річ, не ходити, не говорити, пам'ять повністю, навіть не знав, як його звати. Таких пацієнтів до обласної лікарні щомісяця потрапляє десятки. Здебільшого люди звертаються по допомогу із запізненням, бо не всі звертають увагу на симптоми підступної хвороби. Це частина акції до Всесвітнього дня боротьби з інсультом, яку влаштували черкаські медики у холі обласної лікарні. Всім охочим студенти Черкаської медакадемії пропонують зважитись, виміряти тиск та дізнатися, чи потрапляють у групу ризику. Владиславу немає 30, тому хлопець впевнений, що інсульт йому не страшний. До медиків підійшов із цікавості. Чому цікаво? Тому що я не ходжу до врачів кожного дня, а тут така можливість, щоб не перевіритись. Та як виявилось, тиск у Владислава підвищений 130 на 90, тож медики радять звернутися до лікаря. Так, це є ризиком, якщо людина хворіє часто на артеріальну гіпертензію, тобто стабільний тиск підвищений, це може спровокувати раптовий така інсульт. Інсульт називають чумою 21-го століття. Кількість захворювань з кожним роком зростає, наголошують лікарі. Тільки по Черкаській області від початку 2019 року зафіксували 4 тисячі випадків інсульту. З них 1000 – смертельні. Інсульт не болить. Він іноді трапляється в нічний час, і людина прокидається вже з симптомами порушення мозкового кровообігу. Але коли виникають головні болі періодично, коли виникає особливо шум в голові, головокружіння, якісь періоди затерпання руки, ноги. Ну ж інсульту може бути спадковість, згубні звички та погане харчування. Тому медики радять не нехтувати своїм здоров'ям і за перших ознак хвороби одразу викликати швидку. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. Палата громад британського парламенту схвалила проведення дострокових виборів 12 грудня. За проголосували 438 депутатів, проти – 20. Тепер законопроєкт передадуть на розгляд Палати лордів. Нагадаю, 28 жовтня Європейський Союз погодився відкласти Брекзит до 31 січня наступного року. Борис Джонсон наполягав на виході Британії з ЄС 31 жовтня, навіть якщо Лондону та Брюсселю не вдасться укласти угоди, однак парламентарі таку можливість заблокували. У Конгресі США оприлюднили текст резолюції щодо імпічменту Трампа. Голосування відбудеться завтра. Документ дасть змогу формалізувати процедуру імпічменту та перейти до наступного етапу розслідування звинувачень у цій справі. Резолюція також виписує процедуру слухання свідків у комітеті розвідки, а ще, за словами спікерки палати Ненсі Пелосі, має допомогти вплинути на адміністрацію Трампа. Раніше Білий Дім відмовлявся надати документи Палаті представників, а також забороняв свідчити у справі імпічменту. Світовий рекорд встановив уродженець Непалу та колишній британський морпіг Нірмал Пурія. За півроку підкорив 14 вершин завишки 8 тисяч метрів. Чоловік захоплюється альпінізмом понад 10 років
підкорювати 8-кілометрові вершини взявся півроку тому. Першою стала гімалайська Анапурна, наступною – Еверест, а потім гори в Пакистані та Китаї. До цього рекордсменом був південнокорейський альпініст Кім Чан Хо, але йому на рекорд знадобилося 8 років. Нехай остання новина у випуску надихне вас на нові звершення. Залишайтеся з Інтером і побачимось менш ніж за годину.